поговоримо про те, як можна збільшити ваші шанси на отримання гранту. По-перше, треба розуміти, як оцінюються ваші заявки. Ви заповнюєте пакет грантової документації, який складається, як правило, із грантової заявки, і до неї бюджет додається, плюс якісь додаткові документи. Резюме команди, наприклад, підтвердження реєстрації організації або компанії чи ФОПу тощо. Як правило, основні власне, елементи, які оцінюються, це сама заявка проєктна і бюджет. Часто фонд дає критерії оцінки, де показує кількість балів за кожний пункт, який він оцінює. Будь ласка, вилучайте це і враховуйте ті пункти, які несуть за собою максимальну кількість балів. Якщо ви їх опускаєте, це неправильно. Далі відбувається оцінка проєкту комісії, як правило, експертів фонду або експертів незалежних, до яких фонд запрошує для оцінки. Кожен експерт оцінює певну складову, яка оцінюється, виставляється тільки кількість балів. Загальна кількість балів сумується, формується рейтинг грантових заявок, і фінансування отримують найкращі, які отримують найбільшу кількість балів. Тому ви повинні підходити з такого власне підходу, що максимально заробити кількість балів найбільшу. Як цього досягти? Один з тих пунктів досягнення цього – це, власне, кожне питання, яке стоїть в грантовій заявці, має бути прописане. Тобто, якщо, наприклад, в заявці стоїть питання, яким чином ви забезпечуєте гендерну рівність там, чи там, інклюзію, безбар'єрність в вашому проєкті, ви пишете там одне слово «забезпечуємо», це не підходить. В такому там кращому випадку ви там отримуєте просто 0 балів. Треба писати план відповідних заходів по забезпеченню даного власне, аспекту. Те саме стосується багатьох інших питань. Дуже часто організації, особливо новачки, якщо їм якесь питання не досить ясне, або вони вважають його несуттєвим, вони його пропускають або ставлять мінімальну інформацію. Це неправильно. Пам'ятайте, кожне питання принесе вам якусь кількість балів. І в прийнятті рішення про фінансування іноді грають роль певні долі балу, десяті навіть балу, не то, що цілі бали. Я працював багато разів сам в комісіях, і ми кілька разів приходили до ситуації, коли переможця, отримуючи гранту, і того, хто не отримав гранту, відділяла на десята від балу. Тому, будь ласка, кожне питання, яке в заявці стоїть, воно має отримати вашу відповідь. Далі. Важливий пункт – це унікальність підходу і ідеї. Дуже багато різних проєктів, фінансування обмежене, тому ви маєте якимось чином мати певну унікальність вашого проєкту, щоб на фоні інших бути більш яскравим. Подумайте, яким чином ваш проєкт власне відрізняється від інших. Що можете зробити по-іншому? Що унікального приносите? Що робите не так, як інші? Можливо, це унікальна методика. Чи унікальне досягнення, авторська методика, нові ідеї, нові підходи, які ніколи не були в Україні, використовувалися раніше. Можливо, що заполучили з досвіду Німеччини, чи США, чи Європейського Союзу, і тепер перші імплементують цей досвід в Україні. Будь-що, будь-які інновації, будь-яке новаторство вирізняє вас від інших і дає вам додаткові шанси на виграння власне вашого проєкту. Далі, збільшення масштабу. Пам'ятайте, що фонд зацікавлений до реалізації своїх цілей і задач. Досягнення цього часто це чим більш масштабний проєкт, тим більш цікавий він фонду. Я кілька разів наголошував в своїх відео, що часто організації німецькі в локальній Україні допускають помилку тим, що фокусуються на локальному контексті своєї громади або певного там мікрорегіону чи регіону. Це, звісно, важливо, але пам'ятайте про те, що завжди є можливість збільшити масштаб, додавати якийсь контекст порівняльний. Наприклад, якщо у вас культура там, німців Причорномор'я, зробіть порівняння, наприклад, з традиційною українською культурою і таким чином поширте власне, ваше дослідження, винаходи щодо цього питання по всій Україні і власне, це буде масштаб вже більшого порядку, який буде більш цікавим. Можливо, так само презентувати ці результати вашого проєкту на міжнародній арені в тій самій Німеччині, в Європейському Союзі. Це вже ще підвищує масштаб вашого проєкту. Якщо у вас освітні проєкти, створюєте
крім навчальних програм, які відбуваються вживу з учасниками і мають обмежену кількість до участі через обмеженість простору, стрімінг, використовувати стрімінгові платформи, використовувати YouTube-канали, записи курсів для відкритої аудиторії, вебінари, тобто все, що може дозволяє вам ваш ефект масштабувати в кілька разів. Чим більше буде масштаб охоплення проєкту, тим більш цікавлені фонд його підтримати. Партнерство. Фонд, якщо бачить, що ви вже зробили певну роботу по потенціалу вашого проєкту, зацікавлені більше його підтримати. Наприклад, якщо ви проговорили з місцевою адміністрацією, отримали лист підтримки від місцевої громади, мерії, певних департаментів або навіть міністерства національного рівня, що вони підтримують ваш проєкт, це вже показує, перше, що ви зацікавлені його виконувати, по-друге, що ви маєте вже певний партнерів, які допоможуть вам його виконанні. Це може бути не тільки там державні органи, але і бізнеси, інші громадські організації, ЗМІ, партнери інформаційного простору. Наявність партнерів з цих підтримки завжди посилює цікавність і, власне, вашому проєкті фонду також. Власний внесок. Якщо ви демонструєте, що ви не тільки кошти власне, фонду очікуєте отримувати ваш проєкт, але і передбачаєте якийсь процент, а навіть невеликий, там 5-7-10% власного внеску, це все одно додає фонду поваги та цікавості до підтримки вас. Інколи власне, рішення про підтримку точно іншої організації чи проєкту воно полягає в тому, чи готова організація сама вкладатися в цей проєкт. Також є можливість пократи власний внесок не тільки фінансовими коштами, але і обладнанням, інтелектуальною роботою, ресурсами, волонтерством, приміщенням, багатьма іншими ресурсними елементами. Якщо у вас вони є і ви використовуєте в проєкті, пишіть про це в бюджеті, в заявці, і фонд це обов'язково оцінить. Ви покажете це, що у вас ще є ресурси певні для реалізації проєкту, і вам треба додаткові ресурси, щоб його зробити, а не все вам треба від фонду, щоб він вам все покрив. Це неправильний підхід. Правильно, коли ви показуєте, що у вас є щось, що ви самі вкладаєте, і ви в партнерстві з фондом цей проєкт хочете реалізувати разом. Це підхід не прохача, а партнера. І цей підхід він перемагає. Ще один важливий момент – це діалог з фондом. Якщо ви працюєте в певній сфері багато років або плануєте в ній працювати, подивіться, хто в цій сфері з фондів з своєї стратегії фокусу працює. Відповідно, що ваша місія, цілі співпадають, спробуйте навіть діалог. Тобто, йдіть на заходи фонду, спілкуйтесь з їхніми менеджерами, спитати про себе, показуйте, що ви зацікавлені також в цій сфері, в цій діяльності, цій же місії, що й фонд. І, можливо, це додасть фонду впевненості, що ви будете постійним партнером і надійним партнером, а не разовим грантоотримувачем. Це теж вплине на оцінку вашого проєкту. Успіху вам, обов'язково у вас все вийде.